Ми з тобою збираємо фрукти. Навесні всі дерева квітнуть, так? Комахи опиляють квіточки, щоб потім ці квіточки перетворилися на фрукти. І що ближче до осені ми будемо їсти стиглі фрукти. Дивись, хто до нас сьогодні завітав. Слони! Так, ану розкажи мені, будь ласка, який слон буде самий перший? Чому? Тому що він один. Бо в нього цифра Два. один. Один. От і став його перший. Далі, який слон буде другий? Чому? Тому що він два. Бо в нього цифра 2. Який слон буде третій? О, скажи, будь ласка, а пригощати будеш слонів? Кому? У мене є тарілочки. Постав, будь ласка, першому, другому та третьому. Давай. Так, перший слон, йому будемо перше пригощати. Другий слон, будемо пригощати другий і третій. Так. Молодець. І так, Максима, у мене до тебе питання. Чим же ми його будемо пригощати? Яблучками. Так, це тільки яблучка, чи тут є що ще? Груші. Груші. Так, що ще є? Яблучка та що це в мене? Персики, так? Як це назвати все одним словом? Це що? Фрукти. Фрукти. Кожен слон хоче з'їсти стільки фруктів, яка цифра у нього зображена на спині. Один. І так, перший слон хоче з'їсти один фрукт. Ти його пригостив чим? Акіцікам. Персиком. Так. А другий і третій слони хочуть з'їсти по два та три різних фрукта, Макс. Різних. Давай А от подивимося. різні. Різні, так. Третій слон теж хоче, щоб всі три фрукти в нього були різні. Чим ти будеш пригощати третього слона? Яблуком, персиком і грушею. І грушею, молодчина, ти впорався з цією вправою. Слухай уважно. Другий слон хоче з'їсти не яблуко і не грушу. Персики. Персики, давай, пригощай другого слона персиками. Молодець. Так, давай. Всі персики для другого слоника. Так. А третій слон хоче скуштувати щось незелене. Незелене. Так, чим будеш годувати третього слона? Максима, скажи, що ти приготував для третього слона? Яблуки. Яблука. Так, а перший, що буде їсти? Чим ти його пригостив? Грушами. Грушами. Порахуй, будь ласка, скільки груш буде їсти перший слон? Скільки груш? Один, два, три, чотири. Скільки персиків з'їсть другий слон? Один, два, три, чотири. Скільки яблук з'їсть третій слон? Один, два, три, чотири. Кожен раз 4, 4 і 4. Отже, кількість яка, Макс? Одна. Куна. Однакова, так. А якщо я приберу одну грушу, Три. то буде 3, а у другого 4. Чотири. Кількість буде однакова чи різна? Різні. Різна. Ти, молодчинка, впорався дуже чудово з цим завданням. Посміхнись, будь ласка.